Що стосується обливання зеленкою, я вважаю, що це свинство. Мені здається, ці технології були народжені в Російській Федерації. Ніякого відношення до люстрації, справжнього очищення влади це не має і не може мати. Я думаю, що зараз завдання поліції максимально швидко розкрити, хто це зробив і хто це організував. А я, як депутат Верховної Ради, знаю, що часто скандали робляться не для того, що привертає увагу, а для того, що залишається за кадром. Насправді сьогодні в Київраді мали голосуватися важливі рішення, зокрема повернення громаді безцінної землі, безцінної історії на Поштовій площі. Місце, де була хрещена Русь, місце, де почався Київ. Його ще з часів Януковича хочуть забудувати люди, пов'язані з ним і Сергієм Льовочкіним. І те, що сталося в Київраді, насправді зробило неможливим це голосування. Я би радив поліції розслідувати в тому числі версію про те, що метою нападу був зрив важливих голосувань в інтересах киян.